У першу чергу на апаратній нараді розглянули рекомендацію, яка пролунала на форумі у Слов'янську, що в рамках адміністративної реформи громадам треба об'єднуватися саме навколо міст обласного значення. І села при цьому не мають постраждати. Данная реформа подразумевает, что села не пропадут, а наоборот будут развиваться, потому что нужно разгрузить большие города. Очень много населения сконцентрировано в больших городах. Города не имеют земельных участков, они имеют землю только под жилыми массивами, под застройками. Поэтому и развиваться, как бы инвестировать, это одна из составляющих, в большие города тоже не очень совсем выгодно, кроме торговых точек. Ну, если торговлю открывать, то понятно. А если строить какие-то промышленные комплексы или заводы, то у городов за территорией города земли нет, поэтому, а коммуникации есть. Те территории, которые не объединятся, ну, понятно, соответственно, будут выборы в октябре 2015 года. Після затвердження перспективних планів на розвиток інфраструктури в рамках реформи об'єднаній громаді мають виділити кошти. Що ж стосується роботи органів місцевого самоврядування, то в об'єднаних громадах голови автоматично стануть старостами. З правом обіймати цю посаду впродовж 2 років. В усіх останніх вибори проводитимуться, але ймовірніше вже за новими правилами. Після обговорення форуму можновладці ознайомилися з роботою комунальної галузі. Зокрема, відзначили, що зменшилась кількість нарікань на стан міських доріг. Сегодня работают на улице Ленина, занимаются фрезерованием улица Горького и улица Шмидта. Значит, также за эту неделю выполнен ремонт по нижней улице микрорайона Южный и улица Днепропетровская идет, ну, проводят фрезерование и сразу ложат асфальт. Ремонтують нині дороги і в сусідньому Роденському. В селищі Шевченко увага зосереджена на роботі міськводоканалу. На сьогоднішній день водоканал поміняв по вулиці Піщаної водопровод, тому жителі благодарні. Зараз і давлення, все є. У Красноармійську ж продовжують ремонтувати ліфти. До 15 липня планують поновити роботу ще 7 підйомників. Також будуть проведені до ладу стели на в'їздах у місто та оновлені прапорці на опорах вуличного освітлення. Сьогодні ж активно займаються центральною площею. На площі виплило дуже багато робіт. Якби то, що плітка, то, що поребрик, це один вопрос. Якби тут я не бачу такої великої проблеми. А то, что вот у нас, вы видели, осветительные столбы освещения, лавочка и урна, они все в отвратительном состоянии. Поэтому будем пытаться сейчас сделать, посмотрим, как у нас пойдет. И я думаю, что все-таки за задачу до Дня города все-таки закончить с площадью. Приділили увагу на апаратній і 6-й хвилі мобілізації, яка, безперечно, торкнеться жителів підконтрольних Україні територій Донеччини. В Красноармійську сьогодні аналізують списки військовозобов'язаних. Практически в 4 раза увеличено количество людей, которых нужно, скажем так, призвать, мобилизировать по Селидовско-Красноармейскому военкомату. Это не в городе Красноармейске, чтобы вы понимали, а по всей территории. Поэтому я, когда мы проводили прошлое совещание с руководителем предприятия, просил, чтобы на сегодняшний день вы у себя подготовили списки тех, кто на сегодняшний день у вас ну, по возрасту, по каким-то там критериям могут подлежать мобилизации. На сегодняшний день создается электронная база. В эту электронную базу будут внесены все полностью. Заступник міського голови зазначив, що питання по бронюванню вузьких спеціалістів на підприємствах залишається відкритим, але однозначно важливі виробництва не мають постраждати. Окремо відзначено, керівництво підприємства, яке не сприятиме виконанню команд військового керівництва, буде притягнуто до кримінальної відповідальності, так само, як і громадяни, які ухиляються від мобілізації. Щодо мобілізації транспортних засобів, то поки в Красноармійськ розпоряджень не надходило.